Вітаю, друзі! Все як старі добрі часи, мандарин за спиною. Я щойно повернувся з відрядження. Про нього я буду розказувати вам в найближчих кілька днів, тому що воно було достатньо довгим, було дуже багато зустрічей з різними підрозділами, і там є про що розказати. Власне, неодноразово ми бачилися зараз і на південному напрямку, і на Донбасі з хлопцями і дівчатами, яким ми допомагаємо FPV-дронами. Тому я би хотів зараз трошки більше розказати вам про наш новий збір, який ми розпочали сьогодні зранку. Це Рій Помсти 24/7. Це вже фактично третя ітерація Рою Помсти. Ми зробили цей пробнічок на 50 мільйонів гривень осінню. З уклоном нам вдалося, тому ми поставили планку вище, і Рій Помсти 2.0 – це вже був бюджет у 100 мільйонів гривень. До нас доєднався Фест, і ми отак от разом з вами всі в купинці потягли. Зараз Рій Помсти 24/7. Уже з назви зрозуміло, що мова йде про цілодобове знищення ворожих сил. Тому ми розполовинили. 2500 FPV-дронів будуть денні, 2500 нічні. Якщо вже більш детально, то 1500 8-дюймових FPV-денні камери, 1000 10-дюймових FPV-денні камери, 1000 10-дюймових FPV з нічною камерою і 1500 10-дюймових FPV з тепловізійною камерою. Ночі бувають різні, бувають глупо, як ніч. А бувають більш-менш зоряні, тому і ТТХ там різні, і там різні девайси, умовно кажучи. Власне, поява тепловізійних камер у цих FPV-дронах і вплинула на збільшення бюджету. Зараз це 130 мільйонів гривень. Станом на цей момент у нас 14 з копійками вже зібрано. Люди приходять, питаються, чому ви кажете, що там ви зібрали якусь там суму, ми дивимося на банку, там тих грошей немає. Тому що наші партнери Уклон та Фест зайшли в цей збір, кожен зарядивши одразу по 5 мільйонів гривень, і вони це роблять точно не на банку. Тому я дуже уклінно прошу вас, друзі, долучайтеся до цього збору. Я дуже прошу бізнеси теж долучатися до цього збору. Розмір вашого донату не є важливим. Важливо, щоб він був. Цей мегазбір на 130 мільйонів є безстроковим. Ми спеціально не робили його в наших кращих традиціях там влупити за 2-3 дні. Тому що там останній раз, умовно кажучи, він нам потім посадив рутинні збори, які ми маємо і стягуємо, щоб закуповувати там різноманітну номенклатуру, яка зараз не є привабливою для донора. Я впевнений, що ми справимося успішно там з часом ось з цим збором на FPV Рій Помсти 24/7. Але також нам треба і не забувати про те, що FPV-ха сама не летить, потрібно організувати інфраструктуру. Тому збори будемо робити на паралельних курсах, але, звичайно, з акцентом на цей збір. Тому просили мама, просили тато, і я вас прошу. І головне просять наші оператори. Оператори FPV-дронів, які працюють без зупину, перетворюючи FPV-ху, мабуть, зараз реально на найвпливовіший аргумент на полі бою. Вони дякують вам за те, що безперебійно йде поставка цієї важливої номенклатури. І що зараз вже мені приємно констатувати, поспілкувавшись з воїнами, це те, що держава потихеньку починає розкачуватися. Проте, станом на сьогоднішній день, по тих підрозділах, по яких ми покаталися, з ким поспілкувалися, перевага волонтерських FPV-х над державними все ще суттєва. Я схрестив пальці за той час, коли держава прийде і скаже: волонтери, відійдіть, ми самі все закриємо. Але поки цього не трапилося, ми маємо давати нашим захисникам ті FPV-дрони в тій кількості, в якій вони просять. Цей збір ми не будемо збирати так, чекати, поки ми не збираємо 130 мільйонів для того, щоб закупити всі ці 5000 денних та нічних FPV. Ні,
Як тільки ми будемо дозбирувати якусь там адекватну партію, хоча б на 500 штук, ми одразу будемо контрактувати і далі збираємо, контрактуємо. Не буде ніхто вже виставляти там, не знаю, 2 тисячі там, чи 3 тисячі. Все, що буде заходити, показали, відзвітували і відправили на фронт. Тому спасибі всім, хто вже задонатив, всі інші, не забувайте, маленьких донатів не буває. Працюємо, панове.